Щирі вітання прихильникам телерадіокомпанії «Надвірна». В ефірі програма «Гість студії». І ми запросили сьогодні до нас на розмову депутатів Надвірнянської районної ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Ігоря Писклинця та Андрія Карманського. Вітаю. Добрий день. Доброго дня. Зараз практично всі в країні обговорюють результати першого туру виборів президента України. Якщо почати розмову з дня голосування, як ви можете оцінити 31 березня? Чи відбулося все згідно букви закону? Дивіться, ми у вашій студії десь буквально за декілька тижнів до виборів обіцяли громаді нашого краю, що ми забезпечимо проведення виборчого процесу відповідно до закону, що ми зможемо захистити результати виборів і прослідкуємо, щоб ці вибори пройшли на Надвірнянщині відповідно до закону. В нас практично, навіть порівнюючи вже, знаєте, в мене є досвід десь останніх 10 виборчих кампаній, як місцевих, так і президентських, так і парламентських, то можна сказати, що ці вибори пройшли вже саме в день виборів, я наголошую, саме в день виборів, пройшли на досить високому рівні, все було відповідно до закону, практично і пораховані, і здані бюлетні, і рішення окружної виборчої комісії, і в ЦВК було в досить стислі терміни, тобто ми забезпечили, не тільки ми, а політичні сили, кандидати і представники їхніх дільничних виборчих комісіях. Тому десь хочу перше відмітити роботу тих людей, які працювали на дільниці, адже це, повірте мені, не зовсім легка робота. Забезпечили цей процес, проведення цього процесу на найвищому рівні. Якщо оцінювати 31 березня, знаєте, з політичної точки зору, то, знаєте, є таке порівняння, може, вживу, що практично люди от результатом першого номера, який набрав найбільше, тобто третина практично всіх голосів в державі, люди показали своє ставлення до керівництва держави, до політичного класу, який на сьогоднішній день є в Україні. Тобто, знаєте, в нас така відбулася демократична тиха революція. Люди виходили на Майдан тоді, коли їм не давали висловлювати свою думку, і коли рішення керівництва держави йшли в розріз з думкою людей. Сьогодні, 31 березня, людям дали висловити свою думку, і люди, знаєте, бюлетнем провели таку тиху революцію і сподіваються на зміну політичного класу в Україні. Тобто вся країна зрозуміла, що суспільство хоче змін, і то радикальних змін. Люди голосували за зміни. Люди голосували за зміни, і люди, я більш ніж певний, що люди 21 квітня будуть голосувати за зміни, і будуть від політиків, і особливо від тих, хто переможе, від тих, хто десь займе місця у владних кабінетах, будуть чекати змін. Причому, якщо раніше вони могли чекати там рік, два, п'ять, десять, люди, знаєте, в нас терплячі, то на цей час люди вже в нової влади, часу не буде багато, щоб ці зміни продемонструвати хоча б в тих сферах, де це можна зробити за короткий час. Ачка, можна я ще доповню? Все-таки я би хотів зробити кілька акцентів і по 31 березня. Тому що в тому числі нашими спільними зусиллями, за допомогою вашого телеканалу, ми зуміли вплинути, захистити результат виборів, вплинути на спроби підкупу. Тобто я розумію, що після, в тому числі моєї заяви, після того, як ми звернули увагу, правоохоронці якогось прямого підкупу в районі не здійснювалося. Але все-таки ми не маємо забувати про ті технології, які використовувала влада найперше проти нашого кандидата. В нашому районі майже 2%, 1,6% набрав Юрій Тимошенко. Він вкрав в межах України майже 120 тисяч голосів у Юлії Тимошенко. Це треба розуміти, що це технологія, і наші глядачі теж мають це розуміти, що навіть якщо не було там прямого підкупу чи прямої фальсифікації виборів, то по факту фальсифікація результатів чинною командою здійснювалася. І це треба називати речі своїми іменами. Є аномально висока явка в місті Києві, де переміг Петро Порошенко. Є дуже висока явка в місті Львові, де переміг Петро Порошенко. І ми поки що, час покаже і розставить, було це природньо висока явка, чи все-таки це були якісь каруселі, чи все-таки це були якісь там спроби привести на дільницю тих людей, які мали забезпечити результат гаранту. Ну, час нас розсудить, але все-таки, не дивлячись на загально позитивний результат і на те, що Батьківщина, в принципі, визнала результати виборів, і ми не обговорюємо, тобто ми вважаємо, що сам день голосування все відбувалося по-чесному, так? Але ті технології, які наші опоненти застосували
А напередодні вони, я переконаний, це моя особиста думка, дозволили вийти у другий тур Петру Порошенку. Якщо б ці технології не спрацювали, в другому турі була б Юлія Тимошенко і була б зовсім інша у нас виборча кампанія у фіналі, а не цирк на стадіоні. Ну, якщо повертатися до району, чи задоволені ви результатами виборів на Надвірнянщині? Ну, в районі перемогу впевнено з результатом 23-4 здобула Юлія Володимирівна Тимошенко. Дивіться, я тут відповідь на питання хотів би почати з того, знаєте, ми тут у вас в студії оприлюднювали свої десь опитування громадської думки, які ми робили до виборів. І десь, знаєте, ми їх оприлюднювали в соцмережах, і десь дехто закидав, що це ми робили самі, що Юлія Володимирівна була перша в нас в районі, що ми десь не зовсім об'єктивно це робили. Дивіться, я оце результати виборів. Оце є наше опитування громадської думки, яке ми робили. Перше місце там і там Тимошенко, друге місце там і там Зеленський, третє місце там і там Порошенко, четверте місце Гриценко, п'яте місце Кошулинський. Тобто похибка незначна. Похибка чому незначна? Тому що дивіться, тут в результатах виборів десь Тимошенко чуть має менше, ніж там, Зеленський чуть менше, ніж там. Але в нас в опитувальнику не було Дерев'янка, в нас не було Шевченка, в нас не було Безсмертного, тобто Смішка не було. У нас тих кандидатів не було, які частина в лідерів забрали. Але, скажімо, дивіться. Кошулинський. У нас в опитуванні Кошулинський був 10,8, Кошулинський по факту набрав 10,52. Практично 10. Гриценко в нас був 11,8, по факту набрав 12,9. Тобто практично там процент, пів процента, процент. У лідерів там 3-3,5%. Тобто практично ті речі, які ми робили грамотно політично, і ми бачили тенденцію. Тим більше, що ми ж говорили, що ми хотіли бачити тенденцію, ми хотіли бачити динаміку, ми серйозно займалися виборчим процесом. І це дало результат, тому що перемогла команда «Батьківщини». Можна сказати, що переміг кандидат президента Юлія Володимирівна Тимошенко, але я скажу, що на Надвірнянщині перемогла команда «Батьківщини». Це та команда, яка вже не один рік є найсильнішою командою в нашому районі, в нашій області. Івано-Франківська область – єдина в область в Україні, де перемогла Тимошенко. Надвірнянський район впевнено перемогла Тимошенко, десь відрив від другого місця, від Зеленського, там майже 6%. Тобто практично та робота, яка була пророблена десь, і тому десь я хотів би подякувати всій команді нашій. Я хотів би подякувати тим людям, які нас підтримали. І сказати тільки одне, що ми будемо робити все, щоб люди не пожаліли, що вони проголосували за Юлію Володимирівну Тимошенко. Юлія Володимирівна заявила, що та програма, яка писалася, новий курс, вона писалася не під вибори. Ми будемо, наші фахівці, наша політична команда буде робити все, щоб ті зміни, які ми декларували, щоб ми втілювали. Ми це будемо робити під час парламентської кампанії, ми це будемо робити в нашій фракції в Верховній Раді, яка пройде в місцевих радах. Тобто всі ті зміни, які напрацьовувалися, ті речі, про які ми говорили, ми будемо робити, ми будемо за них боротися, ми будемо боротися за те, щоб ті зміни, за які проголосували люди, вони дійсно відбулися в нашій державі. Ну, якщо б так сталося, що у другому турі вийшла Юлія Володимирівна і Зеленський, як ви вважаєте, хто б став тоді президентом? Дивіться, я би кілька речей все-таки пояснив нашим глядачам, уже так, якби з тверезою головою, з точки зору того, що ми вийшли з активного виборчого процесу, і ми зараз аналізуємо, що пішло не так, що сталося, що стало причиною незадовільного результату в межах України, чому перемогли ми на Надвірнянщині. Я би перший акцент все-таки хотів перед тим, як от повністю відповісти на ваше питання, зробити на тому, що на Надвірнянщині свідомо не доносять до людей те, що перемогу впевнено здобула Юлія Тимошенко. Вона набрала 24%, в той час, як Порошенко набрав 17, а Кошулинський, наприклад, набрав 10. Тобто вона в рази деяких кандидатів обігнала. А я би хотів нагадати теж одну з тематик нашої програми – цькування виборців. Тих людей, яких цькували за те, що вони є прихильники Тимошенко, їх в нашому районі найбільше. Тих, які найбільш агресивно цькували, їх є дуже мало. І вони настільки роздували свою значимість, а показалося, що крім оцього павлінячого хвоста, у них за спиною, на жаль, нічого немає. Це перший момент, який я би хотів пояснити. Другий момент, який для мене такий цікавий, все-таки, якщо підбивати підсумки. Сьогодні Юлія Володимирівна про це говорила. В Україні колосальний запит на нові обличчя. В Україні двоє нових облич показало колосальний результат і в межах країни, і в межах нашого району. Перше нове обличчя – це, очевидно, Зеленський. Ніколи не був у політиці. Друге нове обличчя – це Ігор Смішко.
теж ніколи не був в політиці, обидва в нас в районі набрали дуже великі результати, неочікувано, так? Ми не могли конкурувати з цим трендом, бо це не тільки в Україні такий тренд. Давайте згадаємо Трампа. Трамп – це нове обличчя для Америки. Давайте згадаємо Макрона. Це нове обличчя для Франції. Давайте згадаємо Брексіт. Вихід Англії з Євросоюзу. Це ж теж щось таке, як нове обличчя Великобританії, так? Це глобальний тренд. Але що є наслідком цього тренду глобального? Ну, от ми побачимо і в Україні. Так, от, наприклад, у Франції це протести так званих жовтих жилетів, коли люди розуміють, що привели людину там, ну, а щось пішло не так. У Штатах президент Трамп виправдав очікування американців, там росте економіка, тобто він такий відносно несистемний, але все-таки у нього за плечами потужна політична партія, потужна багатовічна, багаторічна демократія. І йому не дають там до кінця змінювати. Англія, ну, слухає новини сьогодні, от вони думають, як же ж заморозити або відмотати то, що народ на хвилі такого протесту нового обличчя прийняв, так? Тому в ніші боротьби з новим трендом, ну, на жаль, шанси в нас невисокі були і тоді, і є зараз. В ніші боротьби між старими політиками, на мою думку, і на Двірняшин, зокрема, ми виграли. Спрацювали технології, спрацював адмінресурс. І тому, якби Юля вийшла в другий тур проти Зеленського, було би дійсно протидія тренду нової людини проти тренду досвідченого політика. Тільки, якщо говорити про антирейтинг Юлії Тимошенко, ви знаєте, в соціології є такий термін, то він складає 33% в межах України. Антирейтинг, наприклад, Петра Порошенка більше 50%. Тобто більше, ніж половина українців кажуть, що ми ніколи в житті не проголосуємо за Петра Порошенка. Проти Юлії не готові проголосувати тільки 33%. Тобто потенціал росту Юлії Тимошенко на другому турі був до 67%. Очевидно, що виграти в Зеленського було би не просто з огляду на ці світові тенденції. Але я вважаю, що шанси у Тимошенко стати президентом України в другому турі були значно вищі, ніж є у діючого президента. Це моя особиста думка, я не хочу нікого ні в чому переконувати. Ми побачимо 22 квітня, який вирок нашій країні там, чи нашій владі винесе український народ. Але на мою думку, і до мене дуже багато зараз телефонних дзвінків, тих людей, які не голосували за ЮВТ, і знаєте, що вони кажуть? Даремно ми це зробили, тому що краще би, тому що і так далі. Ми не закликаємо. Я думаю, в другому турі наша команда, знаєте, що вона показала? Вона показала ефективність. Досвід Івано-Франківщини був би перенесений на всю Україну. І я думаю, що ми б в другому турі перемогли Володимира Зеленського. А як буде зараз, ну, не нам уже вирішувати. Ми не будемо нікого підтримувати, ми не будемо нашим... Дуже багато дзвінків, повірте, до Ігоря Дмитровича, до мене просто розривається телефон останні кілька днів. Скажіть, за кого голосувати. Ми не будемо брати на себе відповідальність за безвідповідальність. У нас є офіційна позиція, політичної нашої сили. Ми в другому турі не будемо закликати голосувати за того чи іншого кандидата. Знаєте, Юлія Володимирівна сьогодні на селекторній нараді сказала чітко, що ми один раз вже взяли відповідальність за президента Ющенка на себе. Ми його відкрито підтримали. Ми не готові брати відповідальність. Ми будемо допомагати президенту, який буде обраний. Ми будемо допомагати, якщо це буде йти позиція співпадати з нашими переконаннями по тій програмі змін в країні, ми будемо допомагати. Ми не хочемо розхитувати ситуацію в нашій державі, і ми не будемо оскаржувати результатів. Юлія Володимирівна на своїй прес-конференції сказала, що ми не будемо оскаржувати, ми не будемо будь-яким чином десь ставити під сумнів чи ставити під ризик десь спокій в нашій державі. Нам треба не забувати, що в нашій державі йде війна. Більше того, знаєте. І будь-яке збурення всередині держави може скористатися зовнішній наш ворог Росії. Тому ми, розуміючи це, прийняли ці результати виборів, ми поважаємо вибір українців, і ми будемо все робити для того, щоб проводити зміни в нашій державі. Знаєте, я останнє скажу. Це теж від себе, хоча закидали таке прихильники Петра Порошенка свого часу, я хочу їм віддати від себе меседж. Якщо Петро Олексійович такий державник, хай зніметься на користь Юлії Тимошенко. Вона точно має в тому випадку тверді шанси на перемогу, і це буде по-державницьки, це буде правильно, а не відповідати на провокації там опонента. Якщо дійсно він державник, то він має подумати над таким кроком, і це дійсно буде правильний крок. Якщо він до цього не готовий, ну то ми розуміємо, що його власні амбіції набагато вищі за інтереси нашої країни.
От якщо говорити про молодь, чи можна зараз і далі стверджувати, що найбільше Зеленського підтримала саме молодь? Ні. Я був весь день на виборчих дільницях в день виборів. І голосували не так багато молодих людей, як, наприклад, Зеленський показав результат. Другий чинник, оце то, що Ігор Дмитрович показував результати вивчення громадської думки, де у нас Зеленський мав би мати 24%, а по факту Зеленський в нас отримав майже 18%. 6% різниці – це ота молодь, яка не прийшла. Тобто ми очікували, що рейтинг Зеленського, він базується з молоді в тому числі, так? І от оця різниця, бо у нас інші цифри співпали, ну, практично там до точність опитування 10%. Тільки по Зеленському трошки більший розрив. То цей розрив – це та молодь, яка не прийшла проголосувати за Зеленського. А загалом, ну дивіться, знову ж таки, результати по Дніпропетровській області, там у Зеленського під 50%, немає такої кількості молоді. І його загальнонаціональний результат 30% теж свідчить, немає 30% молодих людей, які би проголосували. І в нас на Прикарпатті також, я кажу, я у цьому переконаний, голосували за нього не молодь, а голосували ті, хто проти. Голосували ті, хто за нове обличчя, ті, хто за зміни. І ті, хто за радикальні зміни. Не просто за зміни там одної стратегії на іншу стратегію, а от проти всіх. Я кажу, це Брексіт у Британії, це Трамп в Штатах, це Макрон у Франції, який теж був аполітичний. Це загальносвітовий тренд. І голосували за щось нове. Знаєте, світ змінився. Ми не забуваємо, що в нас нові інформаційні технології, в нас соціальні мережі, в нас практично вже пряма демократія. Людина, сидячи в себе вдома на дивані, може змінити долю країни. І такі дописи теж є, розумієте? Світ змінився. Але чи добрі ці всі тенденції, ми поки що не розуміємо. Ми живемо в нових умовах, ми вивчаємо, до чого це приведе. І кажу, тут ми не готові однозначно ставати на ту чи іншу сторону. Ми поважаємо вибір українців, ми поважаємо вибір надвірнянців, ми просимо інших поважати один одного, тому що, ну я кажу, ті агресори, найгірші агресори нашого району, там і в соцмережах, і в спілкуванні з людьми, вони показали в межах України нижче 2% результат. То саме, до речі, стосується в нас тут топові кандидати на надвірнянщині, так, ті, які, ну отакі, вибачте, що я цей жест вживаю, 1,95% результат по району. А агресії, а зарозумілості було скільки, а результат 1,95%. Знаєте, нас, якщо ми говоримо про молодь, то в нас кожні вибори десь явка від 60 до 65%. Ці вибори в нас явка на Надвірнянщині 59,13%. Тобто практично, ну, воно як було, так і є. А частка молоді в тих людях, які приходять на голосування, на жаль, не зовсім велика. Тобто в нас і вибори, як мали відбутися, так і відбулися. Та частка молоді, яка завжди приходить, вона так і прийшла, і її прийшло не більше. І ми можемо стверджувати, що та, в електораті Зеленського багато молоді. Але те, що це тільки молодь, і те, що, знаєте, казали, що о, це його молодь, він не знати, чи покаже результат, це не так. Ви знаєте, знову ж таки, десь особливо прихильники Зеленського про це кажуть, що Зеленський об'єднав свою Україну, всю Україну. І це правда. Тобто він єдиний, хто увійшов в трійку у всіх регіонах. Так, якщо, наприклад, в 12 областях Юлія Володимирівна Тимошенко обійшла чинного президента, то Зеленський практично у всіх регіонах він єдиний, хто покрив всю Україну і немає якоїсь там яскраво вираженої регіональної специфіки. Десь більше, десь менше, але тим не менше. Це означає, що він не об'єднав ні за мовним якимось там критерієм, ні за статевим критерієм, ні за політичним. Там він об'єднав за протестним критерієм, за бажанням висловити. І ви знаєте, в армії, от цікавий факт, знаєте, хто в армії здобув серед військовослужбовців перше місце? Зеленський. Зеленський, так. Це теж вирок головнокомандуючому. Тобто військові вважають, що він буде кращий головнокомандуючий, ніж Порошенко. Ну, тому оці всі мильні бульбашки команди Гаранта, ну, вони будуть лускати чим ближче. Більше того, я переконаний, що ті люди, які ще вчора дуже активно підтримували Порошенка, сьогодні вже шукають прихистку в інших політичних командах. Ваша політична сила в другому турі не буде підтримувати жодного з кандидатів. Ви особисто будете йти голосувати? Я особисто, скоріше за все, на вибори не піду. Я не хочу когось закликати до цього, але, знаєте, я не готовий брати так само, як і офіційна позиція, брати відповідальність за безвідповідальність. Легітимізувати своєю присутністю людей, які, на мою думку, не варті того, щоб бути президентом України, я не буду. Ігор Дмитрович. Я завжди голосував і завжди буду голосувати.
Я однозначно, що буду брати участь у президентських виборах. Який це буде вибір? Подивимося, 21 квітня ми подивимося. Я не буду закликати, тому що коли ти закликаєш, когось підтримуєш, ти береш на себе відповідальність. Ми можемо взяти відповідальність тільки за нашу команду. Тому ми будемо, наша позиція є відкрита, наша позиція є зрозуміла, і ми будемо допомагати. Повірте мені, що наша фракція у Верховній Раді, наша політична сила на всіх рівнях буде займати конструктивну позицію, так як ми завжди займали. А брати на себе відповідальність ні за кого ми не готові. Зрозуміло. Ваша політична сила готується до парламентських виборів. Чи був вже якийсь аналіз у самій політичній силі? Чи будете змінювати щось, щоб передвиборча кампанія якась звучала по-іншому? Можливо, ви вже є якісь помилки цього разу, які вже не будете допускати на парламентських виборах? Дивіться, яка була допущена основна помилка нашою політичною силою? Юлія Володимирівна про це говорила ще в передвиборчій кампанії. Ми налаштовувалися на передвиборчу президентську кампанію, що це буде боротьба ідей, що це буде боротьба програм кандидатів. Ми ще почали з червня місяця 2018 року. Ми 3 роки працювали над програмою розвитку «Новий курс». Ми запропонували її суспільству. Знаєте, поки ми презентували цю програму, поки ми презентували бачення України, поки ми презентували дискусію стосовно майбутнього України, рейтинг Юлії Володимирівни ріс. І він десь на жовтень-листопад 2018 року він був за 20%. Юлія Володимирівна впевнено лідирувала в президентських рейтингах. Як тільки нас дали втягнути, ми дали себе втягнути в той порядок денний президентської кампанії, який був нав'язаний владою. Це ті компромати, це та чорнуха. Коли почалися, знаєте, ті всі компромати та чорнуха, коли почалася, знаєте, війна компроматів, і ми, на жаль, це треба констатувати, ми, на жаль, дали втягнути себе в цей порядок денний. Тобто, поки ми вели кампанію по своєму порядку денному, у нас нормальна була електоральна ситуація. Коли тільки нас завели на поле цих, знаєте, собачих боїв, які хтось називає, можна по-різному назвати, але, знаєте, в нас, на жаль, вже лютий березень, люди вже не слухали ніяких програм. Назвіть мені от зараз, назвіть мені вже після першого туру якісь програмні цілі того чи іншого кандидата. Ми не можемо згадати. Зато ми пам'ятаємо «Укроборонпром», зато ми пам'ятаємо там кошти Приватбанку Зеленського, ми там пам'ятаємо, що там про Юлію Володимирівну, там кошти якісь партії, що фінансували. Тобто про скандали, про ті речі, які вкидали, люди пам'ятають. Дуже багато бруду було. По програмні цілі. І ви знаєте, і основна помилка, що ми дали, ми самі, це наша помилка, ми дали себе втягнути в ці речі. Нам потрібно, я думаю, що все ж таки на парламентську кампанію ми повинні чітко дотримуватись. Ми маємо програму, ми її будемо реалізовувати. Ми повинні чітко говорити, що ці, наприклад, там вибори по списках, по тарифах, по економічній політиці, по податковій політиці, ми це будемо робити і нам чітко треба це дотриматись. Нам не треба давати втягувати себе в ці речі брудні, в яких ми, скажімо так, себе почуваємо не зовсім добре. Тому що ми ніколи, знаєте, я вже казав в цій студії десь місяць назад, що ми ніколи ні на кого десь не вели брудну кампанію. Нас ніхто не може звинуватити, зокрема, і в нашому районі, що ми на когось лили чорнуху, що ми на когось щось займалися дурницями, розумієте? І тому от коли нас втягують в ці чорнухи, ми, на жаль, це ніколи не робили, і де, знаєте, наші опоненти в цьому контексті набагато сильніші. Я ще доповню. По-перше, знову ж таки, сьогодні Юлія Володимирівна сказала не розформовувати команди. Вона у нас, в принципі, там останні 20 років сформована, і те, як ми спрацювали по виборчих дільницях, і по-іншому, і взагалі, який дали результат, свідчить, що у нас дуже потужна команда. Я думаю, що ми плавно переходимо на парламентські вибори. Ми, безперечно, зробили якісь висновки, ще будемо працювати, аналізувати позитивний і успішний досвід, який у нас є в певних округах, там, в певних регіонах, негативний досвід, що пішло не так, чому так пішло. Однозначно, я розумію, що одна з найбільших проблем Батьківщини – це відсутність власних медіаресурсів. Так, ми не маємо ні своїх телеканалів, а то, що каже Ігор Дмитрович, ці всі скандали – це ж все-таки війна була медіахолдингів, медіакампаній тих, які виробляють контент. Вони забрали, їм не цікаво було дискусія навколо ідеології, навколо стратегії розвитку України, їм було цікаво
мати рейтинги, дорого продавати рекламу і заробляти на виборчій кампанії дуже-дуже серйозні гроші. Тобто я взагалі вважаю, це такий, знаєте, напівжарт, що Зеленський ще добре заробив на президентській кампанії. Всі інші, вони інвестували в якісь ці всі процеси, а вони за рахунок шоу, за рахунок рейтингів 1 плюс 1, за рахунок скандалів, за рахунок турів. Турів, так, вони дуже-дуже непогано заробили, тому це якийсь новий такий, бачите, підхід до виборів. А нам цей підхід недоступний, і нам, можливо, дійсно треба робити якісь висновки в плані медійності, тому що Батьківщина — це все-таки доволі консервативна політична сила, що стосується і кадрів, і методів, і стратегії. Тобто ми займаємося державницькою роботою, а не створенням шоу. А бачите, шоу має зараз в суспільстві набагато більше якісь запити, і реаліті-шоу там під назвою «Вибори президента» там на стадіоні. Ну, я би сам, мабуть, поборовся за те, щоб побувати там на дебатах на НСК Олімпійській, думаю, що докладу якихось зусиль. До речі, про дебати. Ви думаєте, вони відбудуться? Відбудуться. Я думаю, що тепер вже відбудуться. Не знаю, наскільки це якби логічно, як там буде забезпечена безпека і людей, і кандидатів. Ну, все-таки це не футбольний поєдинок. І коли Верховний Головнокомандуючий і кандидат номер один знаходяться в такому, ну, відкритому і доволі уразливому місці, я не знаю, чи це правильний формат, але я готовий ризикнути і піти подивитися на це шоу. Знову ж таки, розуміємо, що, наприклад, ті ж парламентські вибори відбудуться за старою системою, і ми зіткнемося з масовою скупкою, з роздачею гречки, тому що команда, яка програє в другому турі, в неї нічого не залишиться, як іти і купувати голоси, тому що, ну, їх вирок буде їхнім рейтингом. Тобто, ну, я думаю, що рейтинг в першому турі — це ще дуже-дуже оптимістичний рейтинг для БПП на парламентських виборах. В той час, як інші політичні сили, безперечно, додадуть і будуть мати більший результат. Але ми готові, ми будемо пропонувати чесну якусь кампанію нашим людям. Я кажу, нам є над чим працювати. І, знаєте, навіть ті якісь інформаційні вкиди, от сьогодні ми були в області, проти кількох наших депутатів почалися не просто інформаційні війни, почалося переслідування бізнесу. Я думаю, що десь там і проти мене, і проти Ігоря Дмитровича найближчі кілька днів очікує якась така медійна там атака, чи там в соцмережах, чи ще в чомусь. Тобто це для нас абсолютно очевидно, що проти нас вже ті, хто програли, вони будуть активізовувати свої зусилля, вибивати ґрунт з-під ніг, бо вони бачать в нас, в тому числі, дуже потужного конкурента на парламентських виборах. Дуже потужного, я маю надію, що переможець саме виборчої кампанії на Прикарпатті буде саме команда «Батьківщина». Зрозуміло. На жаль, наша програма добігла до кінця. Нагадаю, гостями нашої студії були депутати Надвірнянської районної ради Ігор Писклинець та Андрій Карманський. Дякую вам за розмову. Можливо, є ще у когось якась репліка? Ну, знаєте, я би все-таки наостанок, я би дуже хотів подякувати тим майже 12 тисячам людей, які на наше, фактично, десь із Ігорем Дмитровичем прохання прийшли, не побоялися, підтримали Юлію Володимирівну. Ми вам дякуємо, ви зробили мудрий і правильний вибір, ви зробили державницький вибір, ви молодці, що ви не побоялися цькування. Дійсно, в другий тур вийшов не наш кандидат, життя на цьому не закінчується. Йти чи не йти, голосувати чи не голосувати – це ваш вибір. Ви нас не питайте, тому що це ваша відповідальність, це ваша державницька позиція. Подобається голосувати за чинного гаранта – голосуйте. Подобається за нову людину – голосуйте. Хочете написати Юлія Тимошенко – дуже прекрасний варіант. Я вам дякую за те, що ви нас підтримали, що ви нас почули. Я також хочу все ж таки ще раз подякувати нашим прихильникам, ті, що підтримали нашого кандидата. Хочу подякувати окремо нашій команді, тим людям, які вже багато років з нами, тим людям, які нові прийшли до нас у команду. У нас є команда найсильніша на Прикарпатті, і повірте мені, що люди ніколи не пошкодують, що прийшли в нашу команду. Ще раз дякую за ту роботу, яку була проведена під час передвиборчої кампанії. На все добре і до зустрічі. До зустрічі.